Ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Цьомою Віталієм Петровичем. Кривава війна забрала життя безстрашного сина України. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого життя. З кожним разом все важче це сприймати, з кожною чорною звісткою розпач, туга. До цього не можна звикнути. Віталій Петрович служив солдатом, стрільцем, санітаром першого відділення 2-го взводу 3-ї роти спецпризначення військової частини Збройних сил України. 6 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі виконання завдань за призначенням в ході бойових дій в Донецькій області загинув у бою внаслідок множинних поранень, несумісних з життям під час мінометного обстрілу. Ти не вмер. Ти живий в наших думах навік і серцях. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Віталія Петровича. Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні на цій площі ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, свою родину та пішов захищати нас з вами, нашу Україну. Але, на жаль, ворог підступний і забирає ненаситно наших найкращих героїв. Подвиг Віталія Петровича ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні! Шановна родина, шановні сміляни, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб віддати дань глибокої поваги нашому герою, люблячому батькові, коханому чоловікові, найдорожчому і найкращому синові, нашому захиснику, який ціною власного життя відстоював незалежність та суверенітет нашої держави. На моє слів, щоб утішити скорботу, молода людина, якій ще жити та творити, але він покинув рідну домівку і пішов захищати нашу рідну Україну. Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Ананка, всієї смілянської громади, висловити глибокі слова співчуття рідним та близьким покійного. Ворог нас не здолає, перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Сьогодні ми прощаємося з Віталієм Петровичем. Так його знала більшість нашого міста. Велика подяка його батькам. Вони його народили, вони його виховали, вони його поставили на ноги для нашого містечка. Жінці люблячій залишилась дитина маленька, яка буде найбільше відчувати втрату Віталія Петровича. Велика втрата це і для нашого колективу. Всі присутні тут, мабуть, знали його як спеціаліста з керування. Як кажуть, батьки ставлять дітей на ноги, він ставив людей на колеса. Він навчив дуже багато людей. Він був професійним працівником автошколи. Це велика втрата для нас, як і для колективу, так і для друзів. Ми будемо його завжди пам'ятати. Згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними.
Молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопредставленого воїна, героїв Італії, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй! Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй! Завдяки таким героям сьогодні наш фронт не тільки зупинився, але йде вперед, звільняючи наші території. Є небезпека, і тому багато говорити не буду, Царство Небесне. Нашому герою герої не вмирають. Слава Ісусу Христу! Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Віталієм Петровичем Цьомою.